Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочали із розгляду підсумків виконання бюджету міста за 9 місяців поточного року. До бюджету міста надійшло доходів на суму з трансфертами на суму 922 мільйона, що на 24,6 мільйона більше, ніж запланований обсяг доходів. За звітній період за рахунок перевиконання дохідної частини на 106 мільйонів були збільшені видатки пропорційно на галузі, як загального, у видатках загального спеціального фонду. Головними сферами видатків із міського бюджету, як і в попередні роки, стала освітня галузь, соціальний захист та охорона здоров'я. В підсумку члени виконкому одноголосно ухвалили звіт. Перейшли до наступного питання, яке стосувалося тимчасової заборони видачі дозволів на проведення робіт з порушенням цілісності об'єктів благоустрою. Була пропозиція припинити видачу дозволів з 1 грудня, але в зв'язку з тим, що у нас ще є інформація, що у центр надання адмінпослуг є звернення про такі види робіт, тому ми продовжили цей термін до 11 грудня. Це в першу чергу зв'язано з тим, що в зимовий період не буде можливості якісно відновити порушення цілісності об'єктів благоустрою. Довгу дискусію серед членів виконкому викликало питання погодження нічного режиму роботи. Зокрема, в центрі уваги – заклад біля залізничного вокзалу, на роботу якого до поліції неодноразово надходили скарги від ужгородців. Зрештою, виконком вирішив не надавати дозвіл на цілодобовий режим роботи, а також разом із правоохоронцями провести спільний рейд закладами, де був відмінений або ж наразі діє цілодобовий режим роботи. Я дав доручення сьогодні провести аналіз звернень щодо порушення режиму роботи, щодо порушення громадського порядку в нічний час, саме в цих закладах, які у нас працюють цілодобово, в яких встановлений режим з 22 годин, з 24 до 8 ранку. У нас є член виконкому, керівник місцевого відділення Нацполіції, який також узагальнить ці звернення. Ми проведемо додаткові рейди, вивчимо інформацію. І якщо буде така інформація, що ті чи інші підприємці або за місцем розташування їхніх закладів є систематичні або системні порушення, ми будемо виносити і будемо пропонувати приймати рішення виконкому про недоцільність роботи в нічний час таких закладів. На завершення члени виконкому заслухали доручення, що стосується розрахунків дитячого харчування в дошкільних навчальних закладах, ціна якого підвищилась до 43 гривень. Найприйнятнішою серед озвучених пропозицій зі слів Ужгородського міського голови стало фінансування по формулі 50/50% з міського бюджету та від батьків. До цього часу 60% вартості харчування сплачували батьки та 40% – міська скарбниця.